Добро робити легко, і для цього не потрібно очолювати благодійні фонди, а варто лише захотіти. Наприклад, житомирське подружжя Базилюків започаткували акцію по збору коштів для онкохворих дітей, які потребують термінового лікування. Це благодійний онлайн-аукціон, який спрямований на допомогу онкохворим діткам. Ми вже допомогли одному онкохворому хлопчику, по якому збір вже закрито, це був Сашко Петренко. І зараз взяли іншого хлопчика, Сашко Коваленко, який з Новоград-Волинська, і допомагаємо йому. Головне, каже Ірина, ініціатор онлайн-аукціону, звітувати перед благодійниками легко, адже кожен чек вони бачать у спеціальній спільноті соціальної мережі. Як небайдужі люди можуть долучитись до благодійності, дивіться далі у програмі. Ірина Базилюк каже, завжди хотіла допомагати людям, тож часто брала участь у різноманітних акціях і заходах по збору коштів. Проте дівчині хотілося зробити щось своє і аби воно було корисним та цікавим для людей різного віку. Тому з часом у Ірини виникла ідея започаткувати своєрідний онлайн-аукціон, лоти для якого безкоштовно надавали друзі та знайомі Ірини. Ні, я не є членом благодійних організацій, але взагалі вважаю, що це дуже важливо для кожної людини, а особливо для жінки, розкривати якесь те добре, світле, що є в кожного з нас. І тому я завжди шукала шляхи, як я можу допомогти комусь. І прийшла ідея аукціону. Ну, насправді ідея не нова. Я багато про це читала, і аукціони дуже часто проводяться саме для благодійності. Я вирішила це все трошки адаптувати, зробити онлайн, щоб це була не одноразова зустріч, а люди завжди могли зайти в інтернет, подивитися, що в нас є, вибрати, купити собі і таким чином допомогти дитині. У одній із соціальних мереж Ірина створила спільноту, у якій можна купити багато різних речей. Придбати можна книги, підручники, довідники, художню літературу, обкладинки для паспортів, прикраси, одяг і дорослим, і дітям, косметику та різноманітні косметичні послуги. Про кожну послугу розміщена інформація, фото та стартова ціна. Бажаючий придбати просто називає суму дещо більшу від запропонованої. І якщо не з'явиться людина, котра запропонує більше, річ чи послуга ваша, а гроші перераховуються на благодійний рахунок. А спільнота була зареєстрована в кінці січня, точно не пам'ятаю число, десь 27-28. Підтримав мене спочатку мій чоловік, тому що я довго не наважувалася це зробити. Ця ідея визрівала в мене, але я довго думала, як зробити так, щоб схема з грішми була прозорою, щоб було видно, куди ми діваємо гроші, що ми їх не забираємо собі, а вони йдуть саме на лікування. А потім підключилися мої друзі, які допомагали, виставляли лоти, купували щось. І потім вже буквально через 3 дні цей аукціон набув достатнього розповсюдження для того, щоб ним зацікавилися і журналісти, і благодійні організації. Say that you're leaving, thin as a shadow. Don't walk away, don't walk away. There's still waters to travel. Planted a garden, filled it with flowers. We dug a hole, we dug a hole. Now we're praying for showers. Went for a short walk, found you some new shoes. I hope they fit, I hope they fit. Please let me tie them for you. We have all the things we need to make it work. Ding, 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 please don't give up even though I know it hurts. Tweet, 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 listen to you. We built a new house for our pet mouse. Now he is home, now he is home. The roof keeps out the owls. Я виставляв один із лотів і покупав своїй жені тоже вещи в подарок на этом аукционе. И еще являюсь идейным вдохновителем, фотографом всем этих вещей. Ну, во-первых, это участие в очень хорошем деле. Мы помогаем другому человеку и как бы других людей, которые заходят на этот аукцион, тоже, ну, как бы вдохновляем других людей совершать какие-то хорошие поступки.
У нас речі є будь-які. Обгортки для паспорта, візитниці, косметички, сумки, одяг жіночий, чоловічий, книги. І навіть є послуги, такі як нарощування вій, нігтів, покриття нігтів гель-лаком, чистка ноутбуків. А найбільшим попитом зараз користуються книги, підручники і такі речі, як сумочки, обгортки для паспорта. Тобто невеликі речі, які кожному потрібні, які красиві, і людина не витрачає багато коштів, але таких людей багато, тому загалом допомога суттєва виходить. Коли я почала займатися аукціоном, це збір грошей для Сашка Петренка, це була така нагальна потреба, їм не вистачало критично грошей, і я чула цю історію про Сашка, хвилювалася за нього, і тому я не знала інших історій в нашому місті, вони не були розповсюджені, тому я вибрала саме Сашка, після цього зв'язалася з його батьками, запитала їх, чи не проти вони такої ініціативи, вони, звісно, були дуже вдячні, і ми почали збір по Сашку. А щодо іншого хлопчика, його порадив мені тато Сашка Петренка. Вони знайомі і лікувалися разом, наскільки я розумію. Він сказав, що там теж гостра потреба є, дуже багато коштів потрібно зібрати і дуже повільно просувається збір. Тому ми зараз взяли іншого хлопчика, теж Сашка, Сашко Коваленко. Організатори благодійного онлайн-аукціону менш ніж за місяць назбирали понад 2,5 тисячі гривень для Сашка Петренка. Крім цього, хлопчику допомагали благодійники навіть поза межами України. Тож сьогодні він перебуває на лікуванні за кордоном. Проте сьогодні Ірина та Євген Базилюки онлайн-аукціон не закривають, а збирають кошти для 5-річного Сашка Коваленка. У хлопчика лейкемія. 140 тисяч євро. Так, йому зараз терміново потрібно 10 тисяч євро для того, щоб знайти донора, і потім на лікування потрібно буде 140 тисяч євро. Менше ніж за місяць ми зібрали для Сашка Петренка більш ніж 2,5 тисячі гривень. А зараз уже інший збір почався, ну поки що збір по іншому хлопчику йде всього 3 дні. Ну, поки що результати сказати не можу, але я думаю, що в майбутньому все буде гаразд. Емоції в мене дуже приємні від того, що збір закінчили. Це для всіх нас велике щастя. Мені дзвонив тато Сашка Петренка, дуже дякував. І ну, мені дуже приємно, що ця історія завершується щасливо. А щодо термінів, я думаю, що ми будемо продовжувати це. Ну, наскільки в мене вистачить сил, наснаги, я думаю, що це буде дуже довго. Коли збір закінчиться по одній людині, будемо брати іншу і допомагати всім, хто цього потребує. Say that you're leaving, thin as a shadow. Don't walk away, don't walk away. There's still waters to travel. Planted a garden, filled it with flowers. We dug a hole, we dug a hole. Now we're praying for showers. Went for a short walk, found you some new shoes. I hope they fit, I hope they fit. Please let me tie them for you. We have all the things we need to make it work. Ding, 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 please don't give up even though I know it hurts. Tweet, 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 listen to Чоловік Ірини Євген визнає, велику роль зіграли друзі і знайомі, які допомагали у поширенні інформації, купували та надавали речі. Как бы в эти дела не особо вникаю. То есть моя задача – это помогать развивать этот аукцион и как бы снижать время, которое тратит моя жена на этот аукцион, ну, чтобы у нее хватало еще времени на меня. Мы оптимисты. У нас есть много друзей, которые тоже таким же мышлением, как и мы, вот, которые готовы помогать другим людям. Мы как бы всячески стараемся это все продвигать в массы. Ну, сами видите, что у нас сейчас менталитет украинского народа немного меняется. И сейчас как бы тема «помочь кому-то другому» намного популярнее, чем когда-либо. То есть сейчас у нас 21 век, есть куча
масса социальных сетей, где можно, сидя за компьютером, делать добрые дела. Также у нас есть очень много лишних вещей дома, да, которые просто стоят без дела, пылятся. Их можно как-то использовать, помочь какому-то другому человеку. То есть не обязательно покупать здесь какие-то вещи, можно просто сделать у себя дома ревизию, и по-любому какие-то вещи найдутся для того, чтобы выставить их там. Свої 25 років Ірина планує і далі продовжувати займатись благодійністю. Адже поки що завдяки людському співчуттю та власне небайдужості їй вдається допомагати дітям. А друзі Ірини та Євгена додають, участь у благодійному онлайн-аукціоні більш ніж важлива. Ну, ізначально лоти виставляли і кілька разів покупали. По сути, это не сложно, присоединиться к этому аукциону, и ничего не стоит. Я думаю, у каждого человека есть вещи, которые лежат без дела, которые не нужны, и не все могут, допустим, перевести деньги, но вещи можно выложить спокойно. И первый мой лот был это вышивка. Я вышивала для себя очень долгое время, и мне она не пригодилась, и думала, что может она поможет другим людям. Еще ее не купили, она достаточно дорого стоит, и она большая, может никому не интересна пока. А я пока что только купила магнит на холодильник. Вот еще я планирую, у меня есть несколько вещей, которые я хочу тоже отдать на аукцион, те, которые я не ношу, и планирую поддерживать. Мне не сложно, у меня нет возможности фотографировать, но я отдаю девушке вещи, она фотографирует и вылаживает. Say that you're leaving, thin as a shadow. Don't walk away, there's still waters to travel. Planted a garden, filled it with flowers. We dug a hole, now we're praying for showers. Went for a short walk, found you some new shoes. I hope they fit, please let me tie them for you. Хочу сказати всім таким людям, що один уже ваш намір – це уже пів справи. Долучайтеся до групи, там є всі реквізити, вся інформація. Ви можете або купувати лоти у нас і таким чином допомагати дитині, або просто перераховувати дітям на банківські рахунки. Всі діти, які є у нас в групі, всі документи перевірені. Ви можете не боятися, що людина…
просто хоче привласнити собі гроші. У нас дуже прозора схема. Всі гроші перераховуються на рахунок зразу дитині. Ми тільки дивимося чек, тобто фотографію чека або принтскрін, і таким чином знаємо, що ви заплатили. Я думаю, що якщо кожна людина хоча б маленький свій внесок зробить, там хоча б 5-10 гривень, ця ситуація вирішиться якомога швидше, і ви будете відчувати себе дуже щасливим від того, що ви робите добро.